Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Розпочав роботи щодо даного свинарника. Зараз все утеплюю, всьому зараз покажу глушу бензопилу. Глушу бензопилу і вперед. Встановлю тут на штатив. Десь може ближче, щоб було краще видно. Спочатку буваю. Бачите, тут стінки були старі. Я буваю зараз плівкою, звичайною пленкою, такою грубшою. Оббиваю. Не знаю, як пленку буде тримати. Не тримає. Біжу сюди пленку тоді. Цю пленку розправляю. Даю туди, зараз все покажу. Даю стіну. Роблю подвійну стіну. Подвійну стіну роблю, даю сіна. Ладно, щоб не було сквозняку. Так, не буде до... Перетримався до... Покажу. До осені. І здаєш, вже достану ясну. Не було часу. Взагалі. Так, ножниці, де ножниці? Ножниці беру. Ножниці. Так, обрізаю. Так, все робить дуже швидко. Трошечки буду знімати, переключати. Так, щоб все... Стараюсь заправляти вниз, так що було неправильно. Друзі, так о, так получається. Буде ще тепліше, як в любій стайні. Така непогана стара довітня ще. В доброму стані, вона повністю добова. Вислухаю, як жив дружина, дідусь. Це ще зроблю. Тому що має більше як 100 років, що стоїть, ще стоїть, тримається. Так, є. Так, це плівочкою побив. Вам показую. Плівочкою, бачите, побив. Даю ошвали. Ось таке виходить. У нас зараз тут стінка є, з тої сторони дошка. Стисну ошвал, всередину ударив клюнку, всередину даю стіна. Зараз вам все покажу. Так, друзі, приніс сіно. Таким чином видно. Запихаю. Роблю, знаєте, коли собі такі багато утепляли хати. Випускаю послянкою. Так я утепляю. Позафальш. Пхаю сіно. Добре, утрамбовую. Буде їм дуже комфортно і тепло. Супер. Зверху даю дошку. Батько, що коли був в селі, власне на доступі ці ошвали, їх продавали взагалі за копійки. Батько і сейчас трохи був закупив, склав на купу, як то кажуть, і ось тепер вони пригодилися, бачите. Завжди батько каже, що завжди добре біля хати щось є, так, на самовізі.
хочу. Трошки спешу, бо день дуже малесенький. День малий. Дня не вистачає і тому трошки спішу. Так. Ось таким чином. А таким чином працюю, розумієте? Клійонка, дошка, всередині сіно. Так що зараз включиться, коли вже зроблю цю сторону. Так, друзі, от таке ж вийшло вже. Є передня стінка і бокова. Трошечка. Так ходити по-старому, але робота є робота. Мусить так бути холодно. Все чистим не будеш. Так, все таку, все буде добре. Крутим. Робота, дякувати Богу, йде швидко. Так, щоб зробити, щоб вже не переробляти. Суто з підручних засобів. Несу зараз ще сіна. Ось таке виходить. Бокова стінка, там сіно, клійонка. Там клійонка і сіно. Бачите, всю зашпари. Зверху роблю верх. І більше нічого не видумовую. Зараз йде по сіну. Друзі, виходить така річ. Цю сінку вже забив. Погано видно, бачайте, нічого краще не буде, нічого видно. Коротше, ви зрозуміли, утеплив ту сторону, праву, передок. Зад просто стінка, зверх кидаю рейки, зверху клійонка і солома. Там зробив такий вихід, коридорчик. То видно не буде, щось вам присвічу. Покажу, все, буде супер, гарно, тепло. Розміри десь карначка, десь 2 на 2 з коридорчиком, яким, щоб йому не задували. Друзі, всім дякую, вже коли все зроблю, вже вам більше все покажу. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Поки що ще не виключаюся, поки що може бути сяде батарея, але зараз ще вам покажу з іншої сторони, з вольєра вихід. Друзі, утеплив, дивіться, зверху дав повністю клійонкою, все по периметру отбив, гарно степлером, степлером оббив, зверху стелю. Стіну солому, що хочете, то ставіть. І термос виходить бомбезний, тепло. Супер, тварини не замерзнуть. Подивіться на заміточку це. Так, друзі, свинки вже в своєму натуралізованому вольєрі. От вони виходять собі тут. Все, зробили такий їм тут вихід. Пепсі, кока-кола наші. Пепсі, кока-кола. Це новосілля. Новосілля робимо, так? Що маленький? Змерзли. Ось такий зробимо вихід. Ось там всередині так йде коридорчик і захід. Ось сумка, щоб тепло на боковий метр. Так, щоб він не задувало туди. Зараз це ще відібігать. І наші свинки вольєрчик. Що вони не робили бог, тут собі хай роблять. Тут зроблю ще такий трошечки верх, щоб так сильно не замикало. І хай живуть. Так що всім дякую за перегляд. Всім до побачення, вже його прибираю. Щось краще дороблю, вже більше покажу. Всім дякую, всім пока-пока.